50 зустрічей протягом 5 місяців, як результат, 3 утворені територіальні громади, в 47 міських чи селищних радах відбуваються відповідні процеси. Так завершився децентралізаційний марафон на Закарпатті. Дуже багато чого ми узнали, дуже багато чого ми побачили. І хочу сказати відверто, що більшість наших мешканців підтримують реформу. Можливо, якась частина владних структур не підтримують ці реформи по суб'єктивним, по якимось іншим причинам, але це, що ця реформа є невідворотною, це вже однозначно. Основна мета представників регіонального відділення Асоціації міст України – роз'яснити реформу децентралізації, надати необхідну методичну допомогу у питаннях формування бюджету, правових чи організаційних питаннях. Пояснити представникам органів місцевого самоврядування, чому для них вигідно бути громадою, роз'яснити, які перспективи їх чекають. Ну і, звичайно, практичну допомогу надати теж важливо, кажуть координатори центру. Багато хто боїться йти на вибори, тому треба ці всі роз'яснювати процедури і багато треба було прикласти зусилля для інформування. Було максимально більше охоплено коло людей, які були інформовані про ті чи інші переваги, про процеси, про процедуру прийняття рішень і так далі. Тому в нас була покладена чітка задача не тільки інформувати, популяризувати вже діючі це дві ті об'єднані територіальні громади, які цей рік прожили на нових бюджетних відносинах, допомогти безпосередньо тим, які вже на стадії процесу. Консультанти з децентралізаційних питань кажуть, процес об'єднання не оминути. Більше половини представників місцевого самоврядування це розуміють. Однак багато хто не розуміє, для чого потрібні ці реформи, виникали дискусії і непорозуміння. Найбільша проблема реформ в Україні, оскільки не усвідомлене рішення, воно не є добрим. І люди, не розуміючи, для чого робляться ці реформи, маючи достатньо низький ступінь довір'я до влади взагалі, як такої, до будь-якої влади, в такий кризовий період, який зараз переживає Україна, вони, звісно, хочуть почути від експертів, в першу чергу, не від влади, а від експертів, розуміння того, а що ж відбувається в Україні з децентралізаційною реформою. І хоч децентралізаційний марафон завершився, реформа в Україні тільки починається. Тож попереду ще багато роботи, наголосив Олег Лукша. 18 грудня представників новоствореної Полянської громади чекають вибори. Свої документи подали в Центральний виборчий комітет і Перечинська міська та Іршавська міські громади. Незабаром чекають експерти утворення нових громад. Ну а на завершення заходу його учасники нагородили переможців конкурсу серед ЗМІ, які активно допомагали у висвітленні децентралізаційних процесів в області. Диплом від Асоціації міст України за перемогу номінації «Телевізійна програма», серія програм конкурсу для регіональних ЗМІ на краще висвітлення заходів всеукраїнської акції «Децентралізаційний марафон-2016» отримав телеканал «М-студіо».